Ви видите єдно чудо нашого світа. Пчела, вона опиляє сіяння і давай мед. Вона уміє комунікувати танцем і розуміє розліку між дулицями людей. Пчели живуть вельми соціально. Їх групи родин суть добре організовані і працюють заєдно. Пчели суть драгоценні за здраву екологію, агрикультуру і економіку. Але велике зло сталося пчелам. За минуле літо кількість пчел зменшилася до 5-10% в ніколіких країнах. Пчели відлітають від уля і ніколи не повертаються до нього. То називається закон розпаду колонії пчел. І то є проблем, які научники ще не розрішили. Добра новость. Ми можемо помогти пчелам насадити сад, приємний за пчел. Сад различних растлін, які цвітуть довго. Кореопсис, ще називаємо дівоче око. Руска салвія, теокріум, то суть некий із них. І, саморозуміємо, не імайте там пестициди. Чим вище ми знаємо, чим вище усилля ми чинимо, великих і малих, тим буде лепше за всіх.